Дякуючи Харківській військовій адміністрації, отримали 16 тисяч гігієнічних наборів, які найближчим часом роздамо людям, які були евакуйовані. Ця масштабна гуманітарна допомога стала можливою завдяки співпраці Харківської обласної військової адміністрації. Віце-прем'єр-міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірини Верещук та механізму цивільного захисту ЄС. Працівники фонду розвозили гігієнічні набори по місцях компактного розташування та роздавали евакуйованим з Харківської області. Також допомогу отримали соціально вразливі верстви населення. Загалом по громадам області було розподілено 5 500 наборів, а 10 500 – у гуртожитки для ВПО у місті Харків. Ми вдячні Міністерству з питань реінтеграції, міжнародним партнерам за підтримку мешканців Харківщини. Особлива подяка Ірині Верещук за сприяння та допомогу. Дякуємо благодійному фонду «Мирне небо Харкова» за допомогу. Приїжджайте, допомагайте, потрібна нам допомога. Ми будемо чекати вас.